Непороховані герої. Остаточна кількість одеських прикордонників, які загинули в Довжанському котлі, наразі невідома. Частину з них досі вважають зниклими безвісти. Більшість бійців загинули через артилерійські обстріли пункту пропуску Довжанський з боку Росії. Уцілілі герої лише кілька днів тому повернулися додому на Одещину. А сьогодні розповіли про виснажливі будні на передовій та пояснили, як їм вдалося вирватися із оточення. Яким був пункт пропуску Довжанський до боїв і як після численних атак бойовиків та росіян прикордонники демонструють на фото? У так званому Довжанському котлі вони пробули понад 3 тижні. Минут 40 нас обстрілюють зі сторони Російської Федерації із артилерії, із мінометної артилерії, із гаубиц. От. Як ви бачите, ми вже на інших позиціях. От полетів нам. Слышите, да? Сейчас показываю, что понаходили после обстрела. Вот, это от мин пособирали. Вот каким калибром по нам работали 27 июля 2014 года. От чего погибли наши ребята. Что здесь происходило? Какой здесь был реально ад. Найскладніше було з водою, згадують хлопці. Ездили на ферму, которая находилась на определенном расстоянии от нас. Забор воды продолжался несколько часов, это 3-4 часа, чтобы ее хватило хотя бы на 2-3 дня. Вот, большое количество людей экономили воду, ужасно экономили воду. В самом деле мы научились мыться в 1,5 литрах воды. Вот, если была баклажка 5 литров воды, то еще можно было и постираться что-нибудь. Хлопці згадують, спочатку їх обстрілювали снайпери, потім бойовики накривали мінометним вогнем або градами. Бійці тримали позиції і не пропускали на територію України підкріплення та зброю. Тоді з боку Росії почалися масовані артобстріли, у паузах між якими росіяни відчиняли ворота і пропонували українцям перейти на їхній бік. Злость бере, знаєте, от така от злость. Вони по тебе стріляли, ти не можеш відповісти, тому що не дай Бог розв'яжеш ще більш крупну війну. І тут ще тебе потім такий плівок роблять, от таким от жестом, да, та сторона. Багатьом прикордонникам життя врятувала жужа. Собаку підібрав військовий фельдшер. І виявилося, що жужа відчувала кожну арт-атаку і тягнула господаря в окоп. І він вже бачив, зрозумів, як би, от, ну, системність, або як сказати, що собака його витягує тоді, коли треба уйти з того місця, де він знаходиться. І закінчилось вже все тим, що він потім по рації виходив, що мене собака забрала. Тобто все. І благодаря цьому жужа наша, доктора Жужа, спасла багатьом життям. З оточення прикордонники виходили вночі. 2 доби поспіль виводили колону техніки. Додому повернулися з мінімальними втратами. Зараз у хлопців 10-денні відпустки, після яких вони знову готові їхати на схід країни. Сергій Осичук, Сергій Галенюк, Одеса, Спецкор, 2+2.